Вечір на восьмому триває. Ми продовжуємо і нагадуємо, говоримо ми про енергоефективність, про енергозбереження і про енергозаощадження. Словом, як можна зекономити на житлово-комунальних платежах. Про все це і не тільки ми будемо говорити з нашою наступною гостею. Тож будемо зустрічати координатор житлово-комунальної і енергетичної програми громадянської мережі «Опора» Тетяна Бойко. Тетяна Бойко – координатор житлово-комунальних та енергетичних програм громадянської мережі «Опора», член Ради реанімаційного пакету реформ, а закінчила економічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка та аспірантуру за фахом управління економічною діяльністю. Експерт проєктів USAID та Світового банку, учасниця робочої групи з підготовки законів про особливості відносин права власності у багатоквартирному будинку, про житлово-комунальні послуги, про енергосервісні компанії, а також державної програми «Теплі кредити» та програми монетизації субсидій. Увечері на восьмому Тетяна Бойко розкаже про переваги теплих кредитів і навчить, як заощаджувати на житлово-комунальних платежах. Тетяно, ми раді вас вітати у нас в гостях увечері на восьмому. І перш ніж ми перейдемо до досить складних і цікавих, і незрозумілих мені запитань, скажіть, будь ласка, як ви після тяжкого робочого дня, от скидаєте втому, напругу, як проходить ваш вечір? У мене двоє дітей, тому перш за все, коли я приходжу, вони на мене накидаються, вони завжди дуже раді мене бачити, і це завжди такий позитивний заряд емоцій, зазвичай вони вже вдома. Тому що я приходжу пізніше, тобто це такий цілий ритуал там обнімашок, ціловашок. Потім ми спілкуємося про те, як в кого пройшов день, в Роми, в Ані, в мене, в тата. І ну, зазвичай сідаємо разом, щось робимо. Дуже вам вдячні за те, що ви присвятили частину свого вечора проєкту «Вечір на восьмому», в якому ми говоримо про досить важливу тему. У нас до вас в гостях був голова Житлового союзу України Олександр Скупченко. З ним ми говорили про те, що тарифи є несправедливими, вони є завищеними, треба щось з цим робити. Дуже багато корисної інформації, гарних, правильних речей було сказано, але, знаєте, вони були всі в такому мінорному ключі. Тобто, що мало що зміниться, це для цього треба багато часу по всім пунктам. Давайте, можливо, розпочнемо саме із крайніх тем, яких ми зачіпали вже сьогодні в нашій програмі – монетизація субсидій. От скажіть, будь ласка, є таке питання, будемо відверті, що в Україні субсидії отримують не завжди ті, хто їх потребує. Скажіть, будь ласка, власне монетизація, вона зменшить шахрайство? Дивіться, сама по собі монетизація нічого не змінить. Вона змінить один великий принцип, інший. Що люди, ті кошти, які отримують зараз, вони їх не бачать. Це фактично знижка. Монетизація – розумне слово, яке означає просто, що люди будуть отримувати ці кошти живими грошима собі на карткові рахунки. Зараз йде ще дискусія, чи це будуть звичайні карткові рахунки такі, там, як в нас є для того, щоб отримувати пенсію, зарплату, чи це буде спеціальний режим використання, що це означає, що ці кошти можна буде використати тільки на оплату комунальних послуг або на енергоефективні заходи. Тобто на інші потреби не можна буде використати ці кошти? Зараз йде дискусія. Швидше за все, що буде обраний перший варіант, коли можна буде, або, скажімо, якісь будуть елементи другого варіанту. Тоді, коли неможливо, наприклад, людину відключити, як від централізованого опалення, тоді в неї буде спеціальний рахунок. Але, знову ж таки, це не моє питання, в уряді ще не прийнято такого рішення. Просто цікаво було б вашу думку з цього приводу дізнатися, тому що, скажімо, це добре, коли людина отримає субсидії, її певним чином компенсують, але, мабуть, погано, якщо вона ці гроші взяла і потратила там на відпочинок, не знаю, там в Туреччині, в Єгипті, ще десь. Однозначно. Тому я за перший варіант, за те, щоб ці гроші були в вільному використанні, але досить, скажімо так, були серйозні обмеження. Якщо людина більше ніж 2 місяці не платить, вона втрачає право на субсидії. Ну, от приблизно такий варіант, тобто, щоб з одного боку не контролювати її залишок коштів. Якщо людина
наприклад, витратила менше, ніж їй було заплановано по нормативах, в неї є бонус, вона там зможе, наприклад, якщо це бабуся, вона зможе заощадити ці кошти там і купити внукам там цукерок, чи якщо там ну дуже-дуже добре заощадить, там, можливо, там на якийсь велосипед не збирає. Субсидії нараховуються по нормативах, і я не думаю, що цей принцип буде змінений. Мені здається, навпаки, це добре, якщо в людей буде ця економія, і вони зможуть її отримати в грошовому вигляді. Тобто це буде зміна філософії. Люди будуть знати, чим менше вони спожили, вони будуть мотивовані заощаджувати, менше споживати. Чим менше вони спожили, відповідно, більше в них залишилось грошей, є більша можливість їх кудись витратити на якісь власні цілі. У цьому ідеологія монетизації. Звичайно, що паралельний процес, який, я вважаю, ми повинні запускати, бо ну, інакше не буде. Це дійсно верифікація субсидіантів, знову ж таки розумне слово, яке означає з'ясування реальної потреби. Чи справді та людина, якій сьогодні нараховується субсидія, її потребує? Чи, можливо, вона має там 2-3 квартири, 2-3 машини, і просто це все не задекларовано, вона показує низький дохід офіційний, отримуючи зарплату в конверті, чи просто здаючи цю нерухомість, а про це немає інформації в органів праці соціального захисту, чи, наприклад, це сьогодні не є критеріями для відмови. А чи правда, я перепрошую, Юрочка, чи правда, що тепер будуть до тих людей, які отримують субсидії, приходити, скажімо так, члени комісії і перевіряти, як вони живуть, і вивчати їхній матеріальний стан, і, скажімо, якщо у людини дорогий телевізор або дорогий телефон, або вона виїжджала кудись там на відпочинок за кордон, і це все фіксується, то таким чином у такої людини будуть забирати це право на субсидію. Це правда? Дивіться, станом на сьогодні дуже добре працює модель, що коли людина здійснила купівлю більше, ніж на 50 тисяч гривень, в неї забирають субсидію. Тобто до неї приходить комісія, якщо вона встановлює дійсно, що, наприклад, це була операція, яка ну, необхідна людині там, така ситуація була подібна з моєю сестрою. Тобто, чи це якась інша важлива причина, чому людина здійснила покупку більше, ніж на 50 тисяч гривень. Комісія складає акт, і якщо ну, дійсно, скажімо так, це не пов'язано з якимось багатством, а з необхідністю, то цій людині повертають субсидію. Ну, так відбулось в моєму випадку з моєю мамою і сестрою. Необхідний пакет документів, що підтверджує, правда? Просто має бути якесь підтвердження, чому, ну от, наприклад, чи це була операція, чи це була купівля-продаж квартири, але знову ж таки питання, якої квартири і чому це відбулося, це все треба обґрунтувати. Чи це тільки залежить від того, щоб воно вступило в силу, в дію, в реальність від влади, чи ще є певна відповідальність на самих споживачах і мешканцях? Щоб повертаючись до попереднього питання, я за те, щоб ця модель, яка зараз працює більше, ніж на 50 тисяч гривень, щоб вона взагалі поширювалась на всіх. Я за перевірки вибіркові. Я розумію, що це звучить от так трохи страшно, але з іншого боку ми розуміємо, скільки є проблем, коли, наприклад, квартира, вона типу зареєстрована на якусь бабусю, а ти приходиш, а там ну, просто палац всередині. Добре, а якщо мені цей дорогий телефон або там дорогий телевізор, або ще щось подарували? Да, ну, Юра, наприклад, подарував. Ну, я тобто, думаю, що я не сама купила це із заощаджених із субсидій грошей. Я думаю, знову ж таки, що комісія може багато речей встановлювати, але я, ну, якби я проти там повного маразму, але за посилення цих критеріїв, тому що ми розуміємо, що сьогодні є реальний перекос, і десь там до 40% економіки знаходиться в тіні. Якщо не більше. Є купа людей, які здають квартири і отримують дохід. Тобто це все треба перевіряти по факту. Повертаючись до вашого питання, я думаю, що ну, для людей це надто складна тема, взагалі монетизація. І тут більше все-таки залежить від влади. Я думаю, що якщо от пояснити людям і запитати, чи вони хочуть монетизацію, більшість з них скаже, що хоче. Але тому що всіх захочуть мати живі гроші, приблизне. І потім самі вирішувати. Я думаю, що більшість людей буде тоді, скажімо так, думати, яким чином модернізувати своє житло, якщо це там, індивідуальний приватний будинок, там, що можна зробити. Якщо це багатоквартирний, вона буде якось шукати варіантів з сусідами об'єднуватись, можливо, створити ОСББ. Тобто для людей це звичайно, плюс.
Але з іншого боку, це більша відповідальність, тому що є більший ризик, що не будуть платити. Але все ж таки відповідальність за те, щоб впровадити чи не впровадити цю систему, жити на владі. І я буквально вчора мала розмову з прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом. Він обіцяв, що найближчим часом буде прийнято рішення про повну монетизацію, принаймні про план, коли ми вже почуємо конкретні дати, конкретні кроки, що ця монетизація відбудеться. Ну і з субсидіями більш-менш вже розібралися. Ще одна важлива тема і урядова програма «Теплі кредити». Минулого року 110 тисяч позик було видано саме на ці цілі. Тобто програма працює. Як отримати теплий кредит і що це дає? Теплі кредити – це дуже класна програма. Я була одним із розробників цієї програми. Ми її постійно адвокатуємо, тому що найбільша її проблема в тому, що попит перевищує пропозицію. І кожного року закладається менше коштів, програма набирає обертів і таким лавиноподібним шляхом рухається. І планують одну суму, а по факту ми її витрачаємо за 3 місяці. І потрібно коштів ще, їх завжди не вистачає. Ви отримали теплий кредит? Ні, я особисто не користувалася цією програмою. Можливо, ми там будуємо дачу, можливо, будемо в свій час. Але що треба для того, щоб потрапити в цю програму, для того, щоб отримати цей теплий кредит? По-перше, хто його може взяти? Його можуть взяти як індивідуальні особи. І якщо раніше це були ті, хто або мешкає в квартирах, або в індивідуальних будинках, то цього року індивідуальні кредити тільки для тих, хто має індивідуальні будинки. Якщо це багатоквартирний будинок, то це тільки для об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Коли людина чи об'єднання співвласників впроваджує цей проект енергоефективний, це може бути починаючи від заміни вікна, закінчуючи до утеплення будинку, там чи повна термомодернізація, вона приносить, скажімо так, підтверджуючи документи і протягом місяця отримує свою компенсацію. Якщо це індивідуальний кредит, то 30%, якщо це ОСББ, то 40%. Скажіть, будь ласка, от я живу в приватному будинку. Що, яким потрібен, можливо, пакет документів? Куди потрібно йти? Що я маю мати з собою, щоб отримати теплий кредит? Процедура досить проста, є перелік того, що взагалі. Ви посміхнулися, що проста. Вона дійсно проста? Тетяна каже, що бажаючих більше, ніж можливостей. Там черга вже зараз, мабуть, є. На кілька років. Я думаю, що черга є. Ну, я не знаю, чи на кілька років, але найбільша проблема в тому якраз, що люди приходять, і грошей немає. Але сама процедура досить проста. Перш за все, є перелік. Перелік досить широкий, але головне, що це обладнання повинно бути енергоефективне. Що це означає? Що в результаті того, коли ви, скажімо, там його встановите, утеплите, наприклад, свій будинок, у вас повинна виникнути економія. Мінус цієї програми, ну я не скажу, що мінус, специфіка, для того, щоб вона була такою простою, то немає якихось додаткових критеріїв. Потім вам можуть принести анкетку, ну попросити і заповнити, але це добровільно. Я маю на увазі, поки що немає системи, що тільки тоді, коли у вас буде економія, тільки тоді вам повертають кошти. Така специфіка є в більшості країн. Тут ви отримуєте кошти зразу. Ви купили це обладнання, ви отримали відповідну компенсацію протягом місяця, зазвичай, якщо немає ніяких технічних затримок. Є черга. Хтось контролює, як ця черга просувається. Я маю на увазі, скажімо так, корупційну складову. Ось я захотіла цей теплий кредит отримати, і замість того, щоб я була 1358-ю, я комусь там сплатила певну суму грошей, я вже стою четвертою. Я думаю, що в нашій країні все можливо, але програма максимально прозора, наскільки вона може бути прозора. І якщо якийсь рівень корупції є, то це на рівні самих банків, тому що людина має безпосередньо стосунок тільки з банком, ну і тільки з місцем, де вона купує відповідно цей товар. Наприклад, вибрала вона щось в епіцентрі і отримала зазвичай кредит в банку, можливо, там представник цього банку відразу є і на місці. Скажімо так, чи може бути якась корупція в самих цих філіях? Ну, очевидно, може бути, але я не сильно з таким стикалася, принаймні це не є масовим явищем.
пані Тетяно, а скільки, який бюджет закладений на цей рік? І ви говорили, що тільки будуть надаватися теплі кредити власникам приватних будинків. Дивіться, на цей рік закладено поки що 400 мільйонів, з них 190 на ОСББ. Всі решта – це на індивідуальні приватні одноквартирні там будинки. Скільки їх буде, зараз сказати важко. Це все залежно від того, яка буде середня сума кредиту. А в нас кожним роком все збільшується, тому що часто, якщо говорити про ОСББ, то, наприклад, люди перший рік, коли вони боялися, вони там замінили систему освітлення, поміняли вікна. На другий рік вони вже поставили індивідуальний тепловий пункт. Тобто це така розумна система, яка дозволяє будинку споживати стільки тепла, скільки йому потрібно. А на третій рік, наприклад, коли вже модернізована система теплопостачання, то вони там взяли кошти і утеплили цей будинок. А наскільки реально і наскільки багато можна заощадити ось завдяки цій програмі «Теплі кредити»? Приблизно хоча б, щоб розуміти, наскільки вона є середня економія в першому році, по-моєму, показувала, от що середня, то коли кажу, коли люди ще боялись, 24% була середня економія. Зараз ви кажете, що вже черга стоїть. Я маю на увазі, боялися брати тільки от на якісь маленькі заходи, що ми спробуємо, і тоді подивимося, як. Тоді десь середній відсоток був 24%. Я думаю, що зараз десь середня економія, ну, відсотків 35, можливо, навіть 40. На опаленні, так? Так, ми говоримо насамперед про опалення, але така економія може бути до 60%, можливо, навіть 65%, коли правильно, комплексно провести всю термомодернізацію. Я думаю, що ми, мабуть, будемо Тетяні дякувати, виходити зі студії і займати чергу на теплий кредит. Оце, я побіжу, а скажіть, а можна не один раз претендувати на теплий кредит? Абсолютно. Тоді побігаємо. Тетяна, ми вам вдячні за цю розмову. Приходьте до нас іще, вдячні за ваші корисні поради. І я думаю, що ми будемо намагатися їх втілити у життя. З вашою допомогою, спасибі. Дякуємо, Тетяна. Друзі, а зараз в ефірі на Восьмому новини спорту.